Вітаю, ви дивитесь новини на телеканалі UA Черкаси. 245 нових видань поповнили 9 смілянських бібліотек. Твори сучасних українських письменників та зарубіжну літературу передала Черкаська обласна універсальна наукова бібліотека імені Шевченка в рамках державної програми поповнення фондів публічних бібліотек. Книжковий транш розподілять між усіма бібліотеками райцентру до кінця цього тижня. Нові друковані видання бачила Наталія Кулик. Першими ознайомитися із новими виданнями до місцевої дитячої бібліотеки прийшли діти. Я люблю ходити до бібліотеки, особливо коли в мене є вільний час, і я полюбляю книги про природу, і мені ще подобається книга «Хочу все знати». Я завжди приходжу, коли завозять нові книги. Мені сподобалась більше леді Джейн, яка написала «Селі Джейсон». Це не наша, а це американська письменниця. Тут є фантастичні історії, таємниці, повісті. Вона мені дуже подобається, я її читала. Десятирічному Єгору Примаку з-поміж нових видань сподобалася книга сучасної української письменниці Інни Волосевич «Про хлопчика». Я сюди приходжу отримувати нові знання, та із цих знань я отримую багато задоволення. Ніна Русавська в міській централізованій бібліотечній системі працює із 2006 року. Нині жінка описує та реєструє в електронній системі 12 видань з останнього книжкового надходження. Їх передадуть у юнацький сектор Центральної міської бібліотеки. Ось їх кількість, ось їх стопочка. Тут є і навчальна програма, ось, наприклад, Михайло Дурама, от Флобер пані Боварі, яка є програмовою книгою, ось Оскар Уальд, портрет Доріана Грея. У березні смілянська система бібліотек отримала першу у цьому році книжковий транш за державною програмою поповнення фондів публічних бібліотек. Цього разу ми отримали 245 книжок на суму майже 30 тисяч. Ірина Огос додає, усі отримані книжки україномовні, а ще, каже, якісні. Зараз сучасний папір, бачите, він такий жовтуватий. Це для того, щоб не було напруження для очей при читанні. Нові видання у відділі комплектування вже розподілили між бібліотеками Сміли. Книги всі різні, абсолютно. Шкода лише, що деяких авторів ми отримали в одному, в двох екземплярах. А оскільки у нас в місті Сміла публічних бібліотек 9, то ми навіть не можемо по одній книжці роздати на філіали. Для таких публічних бібліотек нам треба більше книг не подарункового видання, які коштують дуже дорого, і це є альбоми, атласи там, і інше, а більше простішої такої літератури і програмової. Навіть той самий Карпенко Карі, який його не видається і не перевидається, і не чуй Левицький, який діти вчать по програмі, і, наприклад, тої самої зарубіжної літератури, які в нас є російськомовні, а на даний етап діти, школи більше вивчають україномовного. Все-таки нестача в художній літературі сучасних українських письменників. Тому що, як я ось сказала, що ми отримали і Шкляра, і Лиса, і Талан, але мала екземплярність. Ірина Огус додає, смілянський бібліотечний фонд у цьому році має отримати ще один книжковий транш у рамках державної програми. Сподіваються тут і на небайдужість меценатів та щедрість авторів. Наталія Кулих, Олег Кураш, новини. Вища рада правосуддя ухвалила внести подання у президента України про призначення на посаду суддів Верховного суду Ігоря Іваненка та Владислава Шиповича з Черкас. Про це повідомила прес-служба Вищої ради правосуддя. Ігор Іваненко натепер є суддею апеляційного суду Черкаської області. Владислав Шипович здійснює правосуддя у Придніпровському райсуді міста. Конкурс на заняття 78 вакантних посад суддів Верховного суду було оголошено у серпні минулого року. 19-20 березня 2019 року Вища рада правосуддя розглянула матеріали щодо внесення президентові України подання про призначення суддів до Верховного суду за рекомендаціями, які надійшли від Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. На цю годину це вся інформація. Наступний випуск новин дивіться вже о 13:30.